Щонайменше 4 загиблих та 19 поранених. Такі невтішні попередні дані після масованої ворожої атаки на Дніпропетровщині. Росіяни скерували на область більше, ніж 10 ракет. 4 із них знищила наше ППО. Містян просять і надалі залишатися в укриттях. Зранку росіяни масово атакують область та країну. Б'ють по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. Терористи воюють з мирними людьми. Будь ласка, залишайтеся в укриттях. Не виходьте, доки не мине небезпека. Набираємося терпіння. Можуть бути тимчасові відключення води та світла. Але всі служби працюють, і все ми поновимо як можна швидше.